Так, інспектори муніципальної варти фіксують чагарники борщівника біля одного з приватних господарств на вулиці Басівкутській у Рівному. Сік цієї рослини під впливом сонячного проміння викликає на шкірі людини опіки. Напередодні до департаменту звернулись місцеві жителі, які повідомили про отруйний бур'ян. А власник де може бути? В місті. У вас нема з ним ніякого зв'язку? Нема. Я знаю тільки, що Петро. Він купив хату недавно, буквально там перед війною рікнув. Анатолій та Микола проживають на вулиці Басівкутській. Кажуть, борщівник росте біля покинутих будинків. Наша хата є охідуюча, там теж борщівник. А, там... І там ніхто не живе? Тоже ніхто не живе. Власники померли. Померли власники, да. Більше там нема нікого. Оглянувши територію, інспектори розпочинають пошуки власника господарства. Ми маємо тут приклад, якщо це є присадибна ділянка приватної території, тобто ось ця вся територія мала би бути в належний стан, приведена саме власниками цієї земельної ділянки. Вікторія Прокопчук пояснює, інспектори оглядають ділянки з борщівником, контролюючи вчасне скошування трави. Станом на сьогодні найбільше звернень звертаються люди з приводу виявлення осередків саме інвазійної рослини, такої як борщівник. У разі такого надходження інспектори негайно опрацьовують це звернення шляхом виїзду на адресу для фіксування самого осередку, щоб розуміти, який об'єм там того всього. Наступний етап, пояснює Вікторія Прокопчук, встановлення власника ділянки, на якій росте борщівник. Це може бути приватне господарство, територія, підприємства чи установи або ділянка, яка належить місту. І тоді займатися знищенням рослини мають комунальники. Як тільки ми встановлюємо відповідальну особу, то ми виписуємо припис такій особі. Максимальний термін усунення правопорушення є 10 днів. Але у разі, якщо це, звичайно, це є отруйна рослина, ми робимо припис терміном 2-3 дні для того, щоб його знищити. Якщо припис не виконується, на особу складаємо адміністративний протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею 152. Штраф за таке адмінпорушення становить до 1360 гривень для людини та до 1700 гривень для підприємства, установи чи організації. А це вулиця Малорівненська. Інспектори фіксують тут чагарники борщівника після звернення журналістів Суспільного. Ми бачимо, що там є проходить колія, це прилегла територія біля колії, і саме територія, яка прилегла до дороги. Тобто ми будемо встановлювати, хто відповідальність комунальних підприємств за ці ділянки, і тоді ми будемо також їм виписувати приписи. Виконуючи обов'язки керівника тресту зеленого господарства Олександр Кравчук каже, працівники комунального підприємства уже почали знищувати осередки борщівника у Рівному. Прилегла територія, я не знаю, скільки там, 50 метрів, по-моєму, по нормах, чи скільки обслуговує залізниця. Якщо біля вулиці там газона немає, ми там скільки там, 2 метри, викошуємо. А от ту всю зелену ділянку, там воно більше всього, що воно приходить до залізниці. Муніципальна варта також зверталася до нас. Ми там частину можемо, якусь частину ми звідти будемо, звісно, вибувати, боротися. Ми просто ще сьогодні не дійшли туди, бо працюємо на іншим ділянкам. Суспільне надіслало інформаційний запит до регіональної філії Львівської залізниці з питанням, чи належить їм дана ділянка поблизу колії та чи планують там проводити роботи зі знищення борщівника. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.